Олеся Полуничка. Ми наразі займалися польовою, а тепер рішили собі на міні-теплички. Родина Голодюків вирощує полуницю на 10 сотих свого городу. Ягоди ростуть у міні-теплицях. Щодня Михайло та Олена працюють тут від ранку. Це і Роксана італійської селекції. Вона на другий рік дає майже до 1,5-2 кілограмів скурча. Щоб пришвидшити її ріст і щоб скорше заплодоносила, ми мусимо оцею клійоночкою рано її відкривати, а на вечір її закривати. Якщо ми запізнимося зранку відкрити її, вона у нас згорить. Цю технологію ми підгледіли в інтернеті, бачимо, як займаються люди, і рішили собі спробувати, але весь час чомусь на своїх помилках. Олена Голодюк каже, таке накриття – це захист полуниці і від кислотних дощів. Бували, пішли такі кислотні дощі, що ми і переорували. Цьогоріч чоловік Олени Михайло сконструював більшу теплицю. Каже, допомагали сусіди, впоралися за 2 тижні. Наша теплиця має 5 сотих, то є 50 метрів довга і 10 метрів широка. Над входом висять дитячі іграшки. Охоронці від птахів, від пернатих друзів. Вирощування полуниць у теплиці – це можливість зібрати врожай на 3 тижні раніше, ніж на відкритому ґрунті, кажуть господарі. Перші полуниці достигають тут уже в квітні. Михайло Голодюк показує полуницю сорту «Роксана». Каже, є також мальвіна та румба. Вона ягода середньо десь 70-80 грам де, але рекорд був десь навіть до 250 грам, одна ягода була. Була така, як мобільний телефон. Середня температура в теплиці – 24-26 градусів за Цельсієм. Тут облаштували крапельний полив. Також використовують спеціальні засоби від слимаків. Полуниця росте під спеціальною плівкою. Тут під низом звичайний ґрунт, трохи додаємо торфу. Ну і для того, щоб корені прогрівалися краще. Корені прогрівалися, і тут йде 2 капельні гленти. І так, міжреддя, так то 40, міжреддя 60, ну, ряди 60. Ще переважно ставимо солому. Для запилення квітів полуниці господарі тримають бджіл осмій. То є звичайно така, як пчела, але вона не дає меду, вона не кусає. А тільки для запилення. Ми привезли їх собі там пару штучок з Польщі. Ми були там одного такого пана. Він собі там їх трошки розводив. Вони от запилили дерева нам, чи дерева, полуницю запилили, і самі згинули, і все. Навесні вони знову вийдуть. Щодня, кажуть господарі, з теплиці збирають до 80 кілограмів полуниць. І соковита, досталь сонечка і водички. Хочемо попробувати з тої полуниці взяти так, як другий врожай взяти. Після збору ягід обіцяти все листя, от би нам казали, обрізати всі от його, обіцяти того все, і вона по-новому ще раз має засвісти, і вересні повинні ще їсти нові ягоди. Полуниці підживлюють лише органічними добривами, каже Олена Голодюк. І ми стараємося і боремося, щоб вона була в нас більш екологічною, чистою. А щоб була смачна, треба вирощувати з любов'ю, треба любити ту працю. Якщо ту працю не будеш любити, то треба щось шукати себе в чомусь іншому. А мені це подобається. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.